під час того, як журналісти проєкту «Стоп корупцію» виконували свої редакційні завдання, а саме намагалися отримати коментар у голови обласної поліції. ПЕДОС особисто почав погрожувати журналістам, говорив, що можливо у журналістів потім знайдуть амфетамін, говорив, що вони пожалкують, що зараз приїхали до нього, беруть такі коментарі. Тому ми зараз хочемо донести цю ситуацію до голови Вінницької обласної адміністрації, щоб він також втрутився в цю ситуацію і вжив заходів у межах своєї компетенції. Особисто вчора хочемо сказати, що вчора за наказом саме ПЕДОСа наших журналістів без складання протоколу було затримано, їх привезли до управління поліції без протоколу, у них вилучили камеру та відеозаписи, що є, по-перше, порушенням нон-кримінального процесуального законодавства, а по-друге, просто-напросто перешкоджанням діяльності журналіста, що також є злочином по статті 171 Кримінального кодексу України. А крім того, ось сьогодні прокуратура зробила гучну заяву стосовно того, що зареєстровано кримінальне провадження за заявою ПЕДОСа Юрія Володимировича про те, що журналісти без дозволів просто стежили за ним, втручалися в його особисте життя, без його дозволу знімали його родину. Хоча ПЕДОС сам спровокував журналістів по факту. Вони з ним спілкувалися на вулиці, та він став кликати свою родину. Тим самим він просто маніпулює на даний час фактами.